А ви виробник ви є? Серія? Мусить бути виробник. О, ізделіє. О, чекаю, бач. Вибух, бляха, не є. Це мені цікаво, що. О, топиш. Топиш від його зараза. На. На. А що там пише під руку, чи є ізделіє? Та ви ж бачили, що гарильна шкупала. Давай, давай, давай. Ото нас більш цікаво. Чуєш, купець. Вон, вон, в руках. Добре, що ні, я хочу вичитати, я вітам. Часто техніку поспілі виністи, ну там деякі речі залишили. То заграничний. Дай йому взяти. Але то бойовий набій. Ну так. Так я бачу, що бойовий, ну я бачу, що бойовий. Бойовий, ми тому ж знайшли від теми. Тоже 9 мілітрів крові? О. Ну то шумова. А пішка вивели. Та не пишу, що куля. О, куля, так. Куля. О, дивись. Знову починаються тролі в коментарях. О, дивись, що пише. Тролі, все. Не понятно. Уроди. Блін, саме ж коли ж наші сиськи спалили. Кого? Сиськи спалили наш купола. Сиськи на башню спалили. Уроди. Про протягу українських людей. Мінські до Новоросії, що наші кращі люди зупинили 200 автобусів озброєного транспорту. Масово зупинили, розброїли, повернули назад. Героїв по всій Україні, друзі! Цю інформацію ми повідомляли зі сцени про те, що тоді рухаються автобуси втік з Венегородки. І з Венегородці зупинили цю навалу. Дякуємо, з Венегородка! Я на власні очі бачила, як з одного факту перекручують 5 різних історій на 5 різних напрямків. Всім, кому як виклика, так і трактують те, що відбувається зараз на Майдані. Є інформація... Ось там мені собачим зараз горить 5 секунд, скажу. Походу запалили шуми. Походу знову запалили шуми. Подпалили ці БТР, ці автобус може горити. Тишину запалили, ось бачимо там дуже заступницький йде. Автомобілі, ви перекриваєте його дорогу. Волона, зміни дорогу для швидкої допомоги. Родимо коридор, друзі. З нами Олег Ляшко, прошу. Сьогодні зараз на його могилці Ямово. Сьогодні зараз. Не ходіть туди. Там може бути це саме, не ходіть, там може бути це саме, не ходіть. О, привіт! Хто там може? Як? Проти. Ну як, бачите, як наші купола горіли, як наші сіськи горіли? Да. Трендец. Кінотеатр там наш розвесили. Да, я ведаю. Правий сектор под сам под нас, под нас. Трендец. Ми тебе бачимо, ходиш з мене? Ну.